Перший населений пункт, куди Ірина Крупа разом із чоловіком везуть печиво, село Буцнів. Жінка каже, дзвонила у селищні ради громади і дізнавалася, скільки в кожному селі є пенсіонерів. Вона розповіла, як виникла ідея спекти печиво для жителів Великоберезовецької громади. Я попросила на Миколая багато продуктів, наскільки це можливо, продуктів, солодощів, сухофруктів і різних речей для того, щоб напекти багато печива. З одного боку, це підтримка великоберезовицьких традицій, з другого боку, це об'єднання мешканців нашої громади навколо однієї ідеї. Ідея повинна бути такою, щоб усі в громаді були щасливими. Першою отримала солодощі Наталія Вібла. Жінці 74 роки, вона живе сама. Дуже приємно, що ви не забуваєте за такі, як ми, одиноких. Бо це таке, то дуже, дуже така радість. Ще одна жителька Буцнева, яка отримала солодощі, Розалія Дацько. Їй теж 74 роки. Дякуємо, ми за все дякуємо. Соціальна працівниця у Буцневі Марія Горина розповіла, у селі доглядає за 19 людьми. Сьогодні солодощі отримали 5 з них. А загалом, каже Ірина Крупа, пакунки з солодощами розвезла у 13 сіл громади людям, які не мають можливості їх купити. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.